5 травня відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури для випускників 2016 року, результати якого зараховуються як державна підсумкова атестація. На зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалися 11 229 учасників тестування Донецької області. Взяли участь 10 619 учнів. Для організації та проведення ЗНО у регіоні створено 53 пункти на базі загальноосвітніх навчальних закладів.